після психіатра, до якого я загриміла. Не психотерапевта, а психіатра? Публічні люди не мають права про це говорити. Зараз я заспокоюсь, секундочку. Я просто плакала і все. Скільки разів на тиждень ти кажеш «кохаю»? Я маю відчувати, що двері в домі привідкриті і для мене, і для нього. І що я можу вийти в будь-який момент. Ну, я не знаю, що таке дружба досі. У тебе нема друзів? Я відписалася, напевно, від людей, які в басейнах з кальянами танцюють під якусь там музику. Ти зараз про Цимбалюка? Я зараз скажу річ, яку не можна говорити публічно в інтерв'ю. Ой, Льошечка, в час, коли багато людей перестали вірити в Бога, я не знаю, чи повірять люди в національну ідею. Люди мають вірити в себе і в Україну. То тоді хто зараз Оля Цибульська? Ми з тобою на «ти». Угу. Усе життя. Все життя. Скільки вже знайомі? А скільки ми знайомі? Не кажи нікому. Я приблизно рахувала, але це дуже багато. Ну, хай це залишиться більше між нами. Більше років. Ну, більше 10. Ага. То все ж таки видала нашу таємницю. Сподіваюся, що сьогодні ніч будеш видавати. Льоль, ти вважаєш себе заручницею того образу свого, який створився роками ще до війни і тим більш до повномасштабного вторгнення? Якийсь період я була заручницею цього образу. Він мені не те, що не подобався, він мені муляв. Але я була в тому стані, коли я до кінця не могла це усвідомити, знаєш? Угу. Тому що коли ти потрапляєш в велику індустрію, і ти не до кінця ще віриш в себе і собі, коли ти ще дорослішаєш як людина, тобі завжди довго здається, що стиліст може знати краще, як тебе вдягнути. Піарник може знати краще, як себе подавати, на які запитання в інтерв'ю краще відповідати, на які ні. Аранжувальник краще знає, як загорнути твою пісню, яку ти навіть сама написала в аранжування. І ти настільки не довіряєш власному авторитету і своєму «я», яке ще для тебе особисто не відбулося, що ти постійно прислухаєшся до зовнішніх вітрів. І ти граєшся в цю роль. І особливо, коли в нас спрацьовує, бо в нас спрацьовує, угу. Люди ж професіонали в своїй справі, ти губиш себе. І це дуже довго, і дуже сильно тобі натирає, але ти в якийсь момент навіть не знаєш, як від цього амплуа позбутися, і ти боїшся його зняти. Бо тобі здається, раптом я позбудуся, раптом я вийду до людей така, яка я є, і спитають, хто це. І тебе не приймуть. І тебе не приймуть, так. А час, до якого ти ставишся як до найдорожчої валюти, який ти вкладаєш в цю всю справу, навіть справа не в грошах, не в амбіціях, а час, який я рахую з малку чомусь, він для мене дорого коштує. І я періодично себе питала, а для чого тоді стільки років я гралася в цю гру, я вірила в цю історію. Я не те, що грала якусь роль, була зовсім не собою, але я вибрала якесь певне амплуа, яке працювало. І мені було страшно його зняти, але потім дівчинка подорослішала, напевно. Потім життя заставило подорослішати нас всіх. І сьогодні я повернулася до себе. І мені здається, що це найпрекрасніша подорож і найцікавіший період мого життя, яким би складним він не здавався на перший погляд. Саме тому ти зараз відчайдушно боїшся такої характеристики, як киця українського шоу-бізу. Я не люблю таку характеристику. То чому? Тому що вона не відповідає моєму внутрішньому сьогоднішньому стану. Угу. Ти як людина, яка любить театр, ти знаєш, що для артиста важлива роль. Та? Те, що відбувається на сцені, це певна історія, в яку ти віриш до кінця. Я вийшла до тебе сюди, сіла, побачила цю клітку, і вона мені чомусь нагадала Віктюка. Mm-hmm. Царство йому небесне. Він викладав нас майстерність актора на фабриці. І я пам'ятаю його пояснення про роль, про те, як актор, як артист на сцені повинен існувати в цих обставинах. Наскільки сильно він має в них вірити. Так? І в якийсь момент, момент релізу цієї пісні «Киця», я себе так і відчувала. Я схудла за 2 місяці на 15 кілограмів. Я нарешті відчула
відчула себе сексуальною, так, як я собі внутрішньо це уявляла. Я змогла дозволити собі якийсь одяг, який я соромилася вдягати. Я балувалася. Тоді був такий період життя, що я могла дозволити собі балуватися. Мене мало що турбувало. І я думала, що з історії цієї пісні, з цим відеокліпом, це все просто і відійде, бо після Киці були далі пісні і були далі концерти. Але люди люблять, глядач любить, коли з ним граються. І глядачу подобається ця легкість. І тому мене дійсно закарбували як Кицю. І кожного разу, коли на концерті я просила свою команду підійти до ведучої, попросити, оголошувати, я кажу, не треба називати регалії якісь, тому що вони додають мені віку, перш за все, та? І я не настільки пафосно до себе ставлюся. Але ось це амплуа головної Киці країни, воно мене вже в якийсь момент почало просто вкурвлювати. Тому я намагаюся, мене це не ранить болісно до глибини душі, але я намагаюся пояснити, що це тільки пісня, яка вже відзвучала, але яку досі просять на концертах, якби це не звучало. І оці 3 хвилини 40 секунд я балуюся, я граюся, можу роздерти спину, видерти очі, зіпсувати комусь тапки. Та. Але я себе ось ці 3 хвилини 40 секунд відчуваю кейцею, а решту часу ні, я себе відчуваю просто жінкою. І це класно теж. Давай так, якщо не Киця українського шоу-бізу, то тоді хто зараз Оля Цибульська? Зараз Оля Цибульська – українка. Це, напевно, єдине слово, з яким я можу себе утотожнити в цей момент, бо більше нічого так сильно нас не тригерить, нічого так сильно не болить. Я артист, знаєш, ти знаєш мене давно. І ти знаєш, я і на радіо працювала, і на телебаченні, так, і заробляла тим, що вела весілля. Що я тільки не робила? Письменниця. Письменниця тепер, та написала поетка. Книгу. Поетка. Я викладала музику дітям. Ну, тобто, в мене було дуже багато спроб забезпечити собі свою творчість. Так? В якийсь момент я робила це всіма можливими способами. Тому на сьогоднішній день я просто артист. Мені в якийсь момент казали, а ти можеш вже нарешті не сідати своєю дупою на всі стільчики, які можна? Це так колега зашушукалась. Ти можеш вже визначитися, от ти або співаєш і зі всіма змагаєшся, або ти на телебаченні. А мені складно було пояснити, що мені подобається і говорити до людей, мені подобається і писати про те, що я відчуваю, і рефлексувати з приводу того, що відбувається навколо і через радіоефір. І я не можу від чогось відмовитись, і це навіть не питання заробітків, а це питання моєї проявленості і мого самовідчуття, самопозиціонування. Тому зараз я просто українка і артист Оля Цибульська. І це все, що я прошу сказати. Мені достатньо мого прізвища. Я дожила до того моменту, коли мені достатньо просто Оля Цибульська. Давай про побут. Про побут давай. Про побут. Ой. Тому що кожен з нас, і ти, і я в цьому взагалі не сумніваюся, дивишся на себе у свічадо. Да. І ось коли ти дивишся на себе у свічадо, намагаючись так збоку іноді, то скажи мені, будь ласка, той образ і сприйняття себе, який в голові. Угу. Ну ми ж малюємо там ось, ми такі. І ми посилюємо, фіксуємо, пестимо той свій образ і певною мірою секс в собі. Ти ще не пішов з великого сексу, бо я вже пішла. Тобі можу сказати, що я грав в цьому великому сексі ніколи і не був. Може, я теж, до речі. Я виступав, знаєш, дуетом, не більш цього. Але ж дійсно багато хто в цих дуетах змінювався в тому дуеті. Але ж про інше. Той образ, який у тебе в голові, свій образ, і той, який ти бачиш у дзеркалі, вони відрізняються? Чи давай, щоб допомогти тобі, давай. Іноді ось я на свій приклад переведу трохи. Іноді так фотографують мене, і я потім так дивлюся, господи, так я ж більш стрункий, у мене все ж таки є шия, а тут і шиї немає, і щось там таке, ну, якийсь, я не знаю, капітошка. Ось такі моменти, коли ти дивишся на щось, там, на відео свої, да, кліпи, то на світлини якісь на якомусь заході кажеш,
Що це за фотограф? Йому треба взагалі і руки, і голову відірвати, пробачте, і фотоапарат відібрати. Є таке у тебе? Є, звичайно. Мене... А то не збігається. Ні, дивися. Ті відеокліпи і ті роботи, ті зйомки, які курувала я, там, наприклад, на своїй пісні конкретно, там, де ми сиділи навпроти з режисером-стилістом і обговорювали якісь речі, те, що там конкретно моє, воно мені там, там я собі подобаюся. А отак, коли приходиш на інтерв'ю, і хтось тебе бачить своїми очима, там, звичайно, є купа претензій. Але я скидаю на те, що, по-перше, були пошуки в стилі, та? Бо є зайва вага, зараз теж трошки, напишіть, до речі, скільки кілограмів. Є якісь зміни з часом, які ти не хочеш в собі приймати. Є якісь дні місяця, цикла, коли ти собі подобаєшся, не подобаєшся. Плюс я скидаю на те, що я жінка. Ну, тобто мені постійно не так. І я не знаю, як це відбувається в голові в чоловіків, мені складно залізти і розібратися, але для жінок, ну, я зрозуміла, що комплекси, як волосся на ногах, якщо ти не робиш лазерну епіляцію, вони періодично знову відростають. Та? Тобто ти в якийсь момент себе пропрацював, попрацював з спеціалістами, стилістами, психологами зі всім, ти повірила в себе, ти собі дуже подобаєшся, потім щось трапляється, ти вибиваєшся з життєвої колії, ти знову дивишся і думаєш, боже, звідки руки ростуть в цього фотографа. Я роблю скидку на це, і плюс я, напевно, сьогодні нарешті перестала настільки жорстко себе критикувати і дозволила собі давати право на помилку, знаєш? Якщо раніше я не дивилася ці світлини там з костюмами якимись, або з якогось інтерв'ю, або ще щось, то зараз я навпаки дивлюся цьому в очі і кажу, та, ну тут я не докрутила, тут я не додивилася, тут я не так вділася, як треба було, не врахувала там студію, не врахувала світло. Але окей, ну та, я це зробила. Я можу зараз на це вплинути? Ні. Це, від того, що я буду кіпішувати додатковий день, щось зміниться? Ні. Що я можу переступити і йти далі. І наступного разу намагатися робити так, щоб я собі подобалася. А якщо дивитися в світчадо, то там я собі завжди подобаюся. Я дякую дуже долі і силам, які наді мною, що досі мені ні разу не захотілося плюнути в світчадо. У ці очі, які дивляться на мене навпроти. От якби це відбулося, якби мене від себе знудило, то тоді було б за чим сумувати і над чим плакати. А зовнішній вигляд, волосся відросте, стрижку змінимо, кілограми скинемо, фотографа поміняємо. Чи заведемо коханця? Каже, до речі, це працює. Коханця? Ну, Боже, збавте, що. Так, а зайві кілограми, вони тобі мулять, так? Ой, дуже, зараз дуже. У мене просто був класний досвід, я, здається, в 19-му чи в 20-му році, не знаю, чи ти бачив мене такою, до речі. Я тоді за 2 місяці скинула 15 кілограмів зайвих. Я дуже класно себе відчувала. І це така була якась польотність. І це було про здоров'я тоді. Я це зробила з хорошим спеціалістом. І тоді був такий психоемоційний стан, коли я могла не заїдати все. А зараз я, звичайно, знову наїла щоки. І я дивлюся і думаю, Господи Боже, я на ці фотки, я, знаєш, я їх розвісила собі по офісу, по всьому, там, де я така, як я собі подобаюся. І я думаю, що, можливо, ця стіна візуалізації колись спрацює, я знову зможу себе взяти в руки і повернутися до тієї форми. Бо для артиста це важливо. То ти себе такою приймаєш зараз? Так, я вже прийняла, так. Не скажу, що дуже полюбила, тому що я постійно жартую над вагою, мені вже навіть син часом робить зауваження. Зайва вага заважає на сцені. Я на сцену, коли виходжу, я навіть каблучки знімаю, знаєш, мені треба, щоб нічого не заважало. А зайві кілограми заважають, і хочеться легкості ж. А любиш себе все ж таки? Люблю. Мені з собою пощастило. Вік. Як ти сприймаєш свій вік? І чи болить тобі ця тема все ж таки? Наскільки вона болить? Мене тригерить, напевно, не стільки вік, скільки час. Я тобі казала, я не знаю чому і з чим це пов'язано, і що трапилося, але я з самого дитинства дуже сильно відчуваю, як він біжить крізь пальці. Я дуже сильно помічаю, як я змінююся і дорослішаю. Спочатку в мене були маленькі ніжки, я сиділа на горщику, робила собі педикюр, потім в мене з'явилися червоні туфлі, потім босоніжки на каблуках, потім я це дуже сильно відчуваю. Я відчуваю, як змінюється час, і я бачу це по людях, яких я люблю, як вони теж змінюються, так? Як вони старіють, хоча в моїй голові вони зовсім юні ще. Нам всім, напевно, хочеться не просто згоріти,
не просто зітліти, а яскраво прожити це життя. І я якось, ми з чоловіком сиділи під яблуною, спілкувалися колись. Я кажу, ти знаєш, в мене один з таких найбільших страхів в житті – це, ну, коли по мене прийде смерть, і вона така стане, а ну, я вже буду закривати очі, і я підніму очі і подумаю, що я, бляха, нічого не зрозуміла. Оце не втратити себе і не втратити пусту часу – це для мене найголовніше. А сивина мене не лякає. Я міряла в оці, є маски, знаєте, коли можна там зробити себе бабусю. Я прикладала, то я така, нічого, бабуська буду. Я чого завів цю тему? Тому що є один момент, який з мого погляду, він свідчить про те, що ти, як будь-яка жінка, це цілком жіночий такий підхід, і він, мені здається, викликає на повагу. Але ти чіпляєшся. Чіпляєшся за той час, який швидко спливає. Що я маю на увазі? Ось твій кум. Дідзьо. Який припинив бути дідзьо. Став Михайло Хомою. І офіційно про це заявив. Ти зауважила 38 років. Але чомусь досі Оля Цибульська, саме Оля, то ось тут є якісь, ну я не знаю, незбіги? Ти хочеш, щоб я була Ольга Павлівна? Ні, я нічого не хочу, я ставлю лише запитання рідне. Тому що ось ти, ні, ну 30 там з хвостиком, 38, все ж таки вік, але досі Оля. Чому Оля? А мені здається, що це про якусь близькість. Чому просто, пробач, чому просто не Цибульська тоді? Так, знаєш, на західний манер Цибульська. Як то... Пивоваров. Ні. І ще може по-англійськи написати, як Пивоваров. Ні, в мене Оля Цибульська. Ні. Дивись, для мене Оля, а не Ольга, тому що для мене це про близькість з людьми. Ми живемо в такий час, коли всі намагаються бути дуже великими індивідуалістами. У нас навіть в айфонах ти слухаєш музику, він тобі підсуває твою. Персонально все можна сформулювати, мати свою якусь особистий куточок, особистий кабінет на Нетфліксі. А я чим довше живу, тим більше розумію, що ми, бляха, такі схожі всі між собою і такі однакові. Оце бажання дистанціонуватися і відгородити себе, воно мені на сцені не потрібне. Тому що я не артист, який з висоти співає на людей, а я артист, який виходить на площу і посеред людей себе відчуває дуже добре. І тому я не граюся в Ольга Павлівна, я дуже просто спілкуюся з людьми, я відповідаю їм в соціальних мережах, коли бачу ці повідомлення. І я навіть з людьми, з якими там відчуваю якусь близькість, і до яких я можу звертатися на ви, я їм пропоную перейти на ти і називати мене Оля. Тому що мені ця дистанція не потрібна. Я не боюся нікого. І я не намагаюся здаватися складнішою, ніж я є насправді. Моменти розпачі, пов'язані з віком, у тебе трапляються? З віком ні. А з реальністю відбуваються, звичайно. Ми зараз в такій складній історії, в такій складній ситуації, в час цієї страшної війни всі живемо. І мені болить, я буду брехати, якщо скажу, що не болить, що це все відбувається в найкращі роки мого життя. Найкращі роки, коли я найкраще виглядаю, коли повна сил, повна амбіцій, і могла б. А в той момент я себе зупиняю і кажу, а ти спробуй зараз, ти ж хочеш яскраво, а ти спробуй в цих умовах бути собою, робити те, що ти хочеш, те, що ти любиш. У тебе виходить? Часом так, часом не виходить. Але я сьогодні вже не роблю вигляд, що нічого не сталося, я сьогодні дозволяю собі поплакати часом, заховатися, сісти в машину, прокататися містом, проплакатися, потім витерти сльози і вийти, і жити далі. То давай тоді ось про це. Чи є у тебе таке жорстке налаштування «я не плачу через»? То через що саме ти не плачеш за жодних обставин? У мене є пісня «Я не плачу». Я її закінчую. «Я не плачу москалям на зло». Ну, в моменти, коли дійсно
гірко і складно, так. Я не стримую себе, тому що ну, це не по-справжньому. І так легше проживати, коли ти даєш волю почуттям. А глобально я намагаюся триматися. І тримаюся за людей, які теж тримаються. І мені дуже хочеться, щоб москаль не думав, що ми плачемо. І щоб не бачив наших сліз. Ось так. А через що саме плачеш? Плачу. Почасти? Та кожен день є причина достатньо. Плачу після госпіталів. Плачу після обстрільного Охматдиту. Плачу після Харкова. Після того, як розказую, що в Миколаєві. От зараз на Сумщині була, в деокупованих містах. І люди підходять, розказують, і я плачу. Ну, біля них не плачу. Біля них обіймаюся, кажу, що змогли, вистояли, молодці. А потім сідаю в автобус і плачу. Я не хочу тебе питати, про що вони тобі розповідають, наші ці люди на тих територіях, але я хочу тебе спитати, про що тобі кажуть їхні очі? Що ти там бачиш? Вони хочуть, щоб я їм дала надію. Люди тримаються, коли мають надію. І мені здається, що надія народжується, коли віра і любов кохаються між собою, знаєш? Віра і любов. І людям важливо побачити людину, яка їх любить, і людину, яка вірить в те, що все буде добре. І я зі сцени кажу, що я не можу гарантувати нічого. Я не можу гарантувати, що завтра це закінчиться. І я не можу вам сказати 1-2 тижні. Я не візьмуся так, тому що це тягнеться більше. Та майже в 3 роки повномасштабка тільки. Так, так. Ну, а взагалі більше 300. А взагалі то нагород набагато більше, так? Більше 300. Так, я не можу це гарантувати, але я їм кажу, що це відбудеться обов'язково. Ну, тобто ми переможемо точно. Головне нам підсилювати сильне те, що в нас є, і триматися за тих, хто тримається. Знаєш, за людей, які от можуть бути для тебе опорою, навіть емоційною. Знаєш, я почасти думаю, я впевнений, що ці думки, вони майже у кожного з нас. Як зараз ті, хто залишився без близьких, у кого війна забрала, близьких, рідних, коханих, як вони зараз живуть і що їм зараз допомагає. Тому що кажуть, янголи не плачуть, але ж плаче душа, плаче серце, плачуть думки і миті, які ти переживаєш. І той біль, він нікуди не дівається. Так, згодом, можливо, з роками ми намагаємось його вгамувати, знайти якісь з собою домовленості, приборкуючи той біль. Але все одно він залишається з тобою. Рідна, твої особисті втрати, пов'язані з війною, так само і люди. Достатньо багато військових, яких я знала особисто. Ви спілкувалися? Так. Наприклад, Карім Гуламов, мій колега, з яким ми працювали на телебаченні, який мене дуже сильно підтримував від початку Великої війни, і завдяки якому я трималася. Здається, він в 22-му загинув? Так, на Херсонщині. Це. Як ти тоді дізналася про це? Написав його побратим мені. Мені складно говорити про свої особисті переживання, тому що я не хочу мірятися горем, знаєш, з людьми, бо є люди, які втратили дуже багато. Але для кожної людини будь-яка втрата, вона має свій космічний масштаб, незалежно, чи це котик, чи це будинок, чи це дерево, чи це людина. Для кожної людини це страшно і це боляче. Але ж війна пройшла і проходить наскрізь тебе теж. Звичайно. Якщо згадати найжахливіший момент,
який ти за ці роки пережила, то що це буде? Це будуть 10 днів, коли я думала, що мої батьки померли. Це був, так, це був найжахливіший момент. Вони були в Ірпіні в окупації, і частину міста, де вони були, де вони жили, не могли зайти наші військові, не могли зайти волонтери. І на початку в нас був зв'язок, а потім ми вивозили сина із Києва. Я не могла забрати їх, тому що мости в місто були підірвані всі. І цей розпач, коли ти не можеш врятувати своїх рідних, ти не можеш нічого зробити. Про що тоді ти думала? Я проклинала все. Себе, Бога. Навіть так? Тому що я відчувала себе тоді безсилою. Я нічого не могла. Всі мені казали, що ніхто не може туди зайти, нічого неможливо дізнатися, ніяк неможливо зв'язатися. Скидали мені фото загиблих людей, щоб я подивилася, чи це не батьки, тому що я описувала, як вони виглядають. Оце було найстрашніше. Але, слава Богу, все добре. Тому... Зараз я заспокоюю секундочку. Я не хотіла плакати в своєму інтерв'ю. Але ж це теж про те, що ми переживаємо, і про щирість. Так, але я, знаючи, наскільки це боляче, і для мене, і для батьків весь той час, я навіть не хочу описувати, що з ним було за цей період. Не хочу вдаватися в подробиці, тому що особливо публічні люди не мають права про це говорити. До нас ще більше питань, знаєш. Але я тому не можу мірятися ні з ким. Бо мої батьки живі, і це, слава Богу, це найкраще, що могло трапитися. А я знаю людей, які втратили близьких. І це дуже складно. Той момент, коли ти фізично змогла їх обійняти, пам'ятаєш? Ох, так. Я просто плакала і все. Що ти тоді їм сказала? Нічого, я не могла слова сказати. Мені здається, що в найглибші емоційні моменти ти не можеш говорити, підбирати слова, навіть якщо твоя професія пов'язана зі словом. Я не могла сказати ні слова, я просто дякувала Богу, що вони живі. А вони тобі? Так само плакали від щастя. Коли все ще росли не треба. Так. Ну це велика радість. І це найцінніше, що в нас є. Люди. Люди – це найцінніше. Всі люди. Звичайно, що найрідніші, вони болять найбільше. Але мені всі болять. Правда, мені всі болять. І я вчора проїжджала буквально через Майдан. Знову бачила, скільки цих прапорів з'явилося. І набагато більше. Набагато більше. Це тільки ті, що є, та? Скільки ми ще не знаємо. І я розумію, що за кожним цим прапорцем стоїть людина. За кожним. Родина. Родина, людина, а за нею ще родина, яка теж пережила, яка багато чого втратила. І скільки історій ми ще не знаємо. Та? І на окупованих територіях, скільки всього відбувається. Тому мені дуже болить. Але ти знаєш, якби мені навіть сказав Боженько в якийсь момент, ми з ним помирилися, якби він мені навіть сказав вибрати якесь інше місце, чи інший час, щоб народитися, то я б все одно вибрала той самий. Тому що я в цей час зустрічаю таких людей, які настільки сильно вірять, і настільки сильно докладають все, що можуть для того, щоб це закінчилося, і щоб це змінилося, і щоб це закінчилося не перемир'ям, а перемогою конкретною, і щоб це не передавалося дітям, і онукам, і всім, що
в мене вирівнюється спина. Моя подруга Соломія Бобровська вчора в Верховній Раді стояла. Тендітна жінка блокувала трибуну, щоб вигнати московський патріархат з України. І ми в кінці з нею говорили, я кажу, як ти? Вона каже, я тобі не можу передати. Вона каже, курва, я не злізу. Розумієш? І попри все, і от за таких людей я тримаюся. За бабусяк, які на ринку продають яблука, і кажуть, нічого, все буде нормально. Каже, я сьогодні намалювала бабуся, якою я постійно кажу, сьогодні намалювала губи, у мене сьогодні хороший настрій, сьогодні вночі не було тривоги, я виспалася. Я тримаюся. За ту жінку, яка з гладіолусами прийшла до мене на концерт. От за тебе, коли ти все одно щось робиш, навколо тебе купа людей, і ти цю відповідальність несеш на своїх плечах. Я не уявляю, що робиться в тебе на серці, бо я знаю твою історію трохи. Я теж не порівнюю, тому що не можна порівнювати так, з тобою. Так, але я приблизно я відчуваю, що тобі теж болить, і болить дуже глибоко. Але люди, які продовжують жити, люди, які продовжують творити, люди, які не розказують, як жити, а показують мені це, з яких я можу взяти приклад, от вони для мене опора сьогодні. І я сподіваюся, що для когось з них я теж трошки. І коли мені це вдається зробити хоч чимось, чи дурнуватим відео в TikTok, чи віршем, чи піснею, чи концертом, чи книгою, я стаю щасливішою. Я розумію, що все не просто так, і коли з косою прийде, я покажу їй дулю. Кожна така історія – це біль, про який ми маємо пам'ятати. Біль, про який має знати і так само пам'ятати світ. Ці історії маємо фіксувати, аби вони згодом були додатковим доказом у процесі в Гаазі проти Росії щодо злочинів, які вона коїть досі на території незалежної України. Ця історія обов'язково війде до найбільшого у світі архіву свідчень цивільних українців, які постраждали від війни, музею голосимирних фонду Ріната Ахметова. Якщо ви теж маєте таку історію, чи готові поділитися нею, чи історією своїх близьких, рідних, ви можете звернутися на сайт музею, чи зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію за номером 0800 509 001. Ти можеш себе все ж таки, попри все те, що ми зараз це жахіття переживаємо, назвати міс позитив? Я такий I will survive, знаєш? Не люблю узагальнень, але все ж таки подейкують, що жінкам конкретно, зокрема жінкам, треба щось купити, наприклад, білу сукню, аби перезавантажитися, надихнутися, видихнути. А що потрібно тобі, аби реально знаходити щодня позитив? Мені треба час побути самій з собою, виключити вулик в голові. Мені допомагає читати. Це робити зараз складно, бо складно концентруватися на чомусь одному, але мене рятують читальні вечори, години якісь там. А що зараз читаєш? Завтра. Мене рятує музика. Закритися в студії просто. І на піаніно трошки щось для себе. Я почала займатися з викладачем. З якого предмету? Фортепіано. А, фортепіано. А ти не граєш на фортепіано? Я грала, в естрадно-цирковому в мене був клас фортепіано, але ми грали класиків, а мені зараз хочеться навчитися трохи більше акомпанементу, поп-акомпанементу, і це мене перезавантажує. А ще я зрозуміла, коли почалася велика війна, ми поїхали на Захід, і я там вперше стала ногами на землю. На городі, знаєш? Бо себе? Босим, так. Я просто стояла посеред суниць. І відчула, яка сильна, який сильний зв'язок у нас з природою. І як давно ми забули, що ми є частина цього Всесвіту. Ми будуємо хмарочоси, великі амбіції, великі плани, великі компанії. І намагаємося відділитися від чогось великого. Ну, це теж про індивідуальний світ, про персоналізацію. Модний тренд сьогодні в світі, в суспільстві. Але глобально
Ми частина великої, сильної, красивої планети. І ось це дике тваринне стояти ногами на землі, дихати на повні груди, ходити лісом, мого дитинства. Там, до речі, можна ходити. Там не заміновано було, слава Богу. Оце мене наповнює, так. Як часто ти собі можеш це дозволити, це усамітнення? Хоча б годину намагаюся зараз кожного дня. Угу. Після психіатра, до якого я загриміла. Психіатра? Так. Не психотерапевта, а психіатра? Угу. Ну так, після ось цієї історії з батьками, про яку я тобі розповідала, в мене був період, я вже, здається, казала колись, в мене був період, коли я перестала все відчувати. Я відчувала себе як стіна, ось ця біла, без емоцій, без нічого. Мені не хотілося їсти, вставати з ліжка, нічого. І це мене налякало, бо я людина досить емоційна. Я звернулася до одного психолога, ми спробували, в нас не вийшло. Потім мені ставало гірше. Потім я звернулася до іншого спеціаліста, йому вистачило професійності сказати, що це не експертиза психотерапевта, мені потрібен психіатр. І от коли ми пролікувалися з лікарем після цього всього, я зрозуміла, що мені потрібен час для того, щоб розвантажувати свою нервову систему. Мені треба кожного дня хоча б трохи часу, щоб я могла побути з собою. Я думаю, після нашої з тобою розмови я теж піду десь по парку погуляю. Настільки вона виснажлива? Ні, вона не виснажлива. Я відкрита. Просто дуже відкрита зараз з тобою. Давай домовимось, якщо я кудись не туди буду йти. Ні, ти йдеш все правильно. Я не хочу нашкодити. Ти мені не нашкодиш. Ні, я про те, що я відверта. В мене немає бажання зараз зіграти якусь роль чи якось викрутитися, правильно відповісти на запитання. Я просто дуже, дуже відкрита в цій розмові, бо я тобі довіряю. А ми сьогодні всі на такому заниженому ресурсі емоційному, знаєш. І я розумію, що для того, щоб знов прийти додому, наприклад, і мати звідки віддати сину, мені потрібно буде побути з собою. Але я люблю цю людину, оцю таку. І нам добре разом, довго і завжди так було. І мені подобається це відчуття, тому я і зараз отримую задоволення від розмови з тобою. Бо в сьогоднішній час, коли ми в гаджетах, дуже рідко є можливість подумати об розумну людину. Я об тебе сьогодні думаю, теж рефлексую і в собі копаюся, і це і цікаво, і затратно, але це приємна затрата емоцій. Я це ціную, рідна. Бо я вважаю, що особливо зараз набуває зовсім інших сенсів функція розмови. Угу. Промовляти те, що болить, і те, що на серці. Тому що в такий спосіб ти теж звільняєшся і перезавантажуєшся, і трохи стає легше. Особливо на тлі того, що ми ж бережемо своїх рідних, близьких, і не завжди, а можливо навіть майже ніколи, не наважуємось злити на них ось весь той біль і негатив, який носимо в собі. А тут друзі і добрі знайомі, вони, напевно, для того теж і існують, аби так, трохи не кваплячись, але відверто поговорити і проговорити. Угу. Ну, я не знаю, що таке дружба досі. У тебе нема друзів? І ніколи не було? Ні, в мене є люди, яких я дуже люблю. І є люди, які називають мене другом, але я вважаю, що я дружити не вмію. Я не навчилася цьому досі. Ти вмієш реально добре і тепло ставитися до людей. Але мені здається, що дружба – це, можливо, різновид взаємин. Бо дружба – це теж близькість, але ж не фізична, на відміну від взаємин. І мені здається, що це теж раз і назавжди, як кохання, наприклад. Тому що в дружбі не може бути зрад, не може бути, навіть не егоїзму, давай казати, егоцентризму. Угу. Це відданість і велика праця. Так. І в мене не завжди на це є час, розумієш? Тобто я розумію, що в моєму ідеальному світі, в моїй голові, я маю пам'ятати день народження хомячка, свого друга. Я не знаю, там, день народження твого папуги.
припустимо, що ми з тобою... А, ти маєш на увазі, так. Ага, тобто улюбленця. Так, я маю бути включена. Я думав, що, може, ти так кохано називаєш. Я маю бути включена в життя людини, так само, бо для мене це про стосунки, це про якісь глибокі стосунки. І мені має, якщо це стосунки, то в якийсь момент мені має вистачити мудрості, сміливості і часу відсунути все в сторону і бути потрібною тоді, коли я потрібна, знаєш. А в мене буває так, що в мене може не бути в місті, я можу бути на гастролях, на чомусь, і я постійно відчуваю, що це трохи не та історія. Хоча мені дуже подобаються історії, коли я спостерігаю за справжньою дружбою, коли я бачу цю справжню дружбу через роки. І в мене є такі люди, з якими ми спілкуємося і бачимося. Але мені здається, що я недостатньо даю у відповідь, знаєш, недостатньо уваги. Мені здається, що дружба – це про спільне переживання якихось важливих моментів, знаєш, і відчувати якісь спільні емоції, і ділитися цими емоціями. Так само дивитись на життя і постійно обмінюватися цим. І іноді між обмінюватися емоціями чи написати нову пісню, я обираю написати нову пісню. Бо мені для цього теж треба піти погуляти по парку, побути самій. Щодо джерела натхнення, ось зараз вважається, я, до речі, цілком це розумію, таким вкрай зневажливим, негречним висловлюванням, коли людина на відпочинку, якщо вона, наприклад, на морі, викладати світлини. А як ти вважаєш, будь-який українець зараз все ж таки, ну давай так, має право, якщо він відпочиває, викласти такі світлини? Чи похизуватися, чи поділитися своєю радістю, чи відзвітувати? Ну не знаю, як це можна протрактувати. Ось ті прояви, коли українці зараз там викладають такі на тлі війни світлини. То є ставлення до цього? Ну, я відписалася, напевно, від людей, які в басейнах з кальянами танцюють під якусь там музику. У мене в стрічці немає таких людей. Ти зараз про Цимбалюка? Угу. Ну, я, наприклад, не підписана, я чисто зі стрічки новин це побачила. Тому ну, мене вони не тригерять, бо їх не бачу. У моєму оточенні їх немає. Чи викладати своє життя? І я тобі скажу, це двояка історія. Зрозуміло, що дуже вкурвлюють на фоні всього моменти, коли люди намагаються хизуватися, та, чи там щось якось транслювати. Але в той же момент я щойно, наприклад, була у відрядженні з сином в Америці вперше. Ми їздили в центр реабілітаційний, який лікує наших військових, повертає їм кінцівки. Я співала для них і спілкувалася з діаспорою, виступала для діаспори, яка допомагає лікувати цих хлопців, повертати до життя. І, звичайно, в мене була можливість показати Нестору Таймс-сквер і будинок, де знімався сам вдома. І це момент, який мені хотілося поділитися з моїми підписниками, бо я з ними всім ділюся в Інстаграм. І якщо я буду постійно тільки викладати, як я виступаю для військових, скидати скріни, як я доначу, і як я співаю українських пісень, то це буде нечесно для мене. Та? І я це викладаю не тому, що я хочу похизуватися, а тому, що я розділяю з людьми свою реальність. Я їм кажу, я не кажу, що воу, дивіться, клас, а я кажу, ось такий момент мого життя. Я була там-то, і сину показали. Ми пережили певні ці емоції. Тому мені здається, що вичищати і робити стерильним життя, і намагатися бути ідеальним, і ніде не фейлитися, це робити важко. Бо ми всі живі люди, і всі не без гріха. Я тебе зараз попрошу продовжити фразу. І продовжити її тим, щоб ти реально поставила на перше місце. Я чекаю. Завтрашнього дня. Чому? Бо завтрашній день – це про віру. Це дає мені відчуття, що я жива. А доки я жива, я впливаю на все. Я тобі дякую за цю відповідь. Знаєш ще чому? Хай тебе це не образить,
але я боявся, що ти скажеш перемоги. Але це вкрай важливо, це навіть не обговорюється. Але це стало якимось шаблоном, якщо хочеш. Ось, наприклад, я, якщо я не маю рації, ти мені скажи, чекаю не стільки перемоги, скільки того, щоб у нас ось тут багато чого змінилося через уроки, жахливі уроки війни, повномасштабної війни, зокрема, великої війни, зокрема. Тому що мені здається, що стати європейцем за суттю – це не просто увійти до складу Євросоюзу. Це треба перезавантажити мізки і провести велику роботу над собою, над своїми помилками. Я зараз скажу річ, яку не можна говорити публічно в інтерв'ю. Але я ж казала тобі, що я з тобою відверта і я тобі довіряю. Нам треба стати не європейцями, а українцями нарешті. Нам треба стати собою. Нам треба повернутися до свого початку, пізнати його, його полюбити по-справжньому і по-щирому. І є багато людей, які губляться в цій дорозі. Я чую, як вони розмовляють в кафе. Я чую молодь, що вона слухає на вулиці. Але я не розділяю, що це якісь не такі українці. Вони всі мої. Бо я їздила завжди по маленьким містечкам і великим містечкам. Від півдня до півночі, сходу до заходу. Завжди, де я тільки не була, де мене тільки не носили з моїми концертами. Я так само, як і весь мій народ, який я люблю і приймаю, який би він не був сьогодні, на цьому етапі еволюції своєї, я хочу допомогти йому самоідентифікуватися. Відповісти на запитання, що таке бути українцем, а хто я? Бо чим частіше я в'язуюся в діалоги тих, хто, мені здається, заблудився з тими людьми, тим більше я відчуваю, що вони хочуть, але не знають як. Тому що вдягнути вишиванку і просто тільки перейти на рідну, хоча це великий дійсно крок, перейти на рідну, цього мало. А що це відчувати себе українцем? Як це жити як українець? Як це пишатися собою? І не намагатися бути схожим ні на кого? Оце велика задача. І мені здається, що цю задачу не може вирішити політика. Цю задачу може вирішити культура. Цю задачу можуть вирішити такі програми, як твої, мої концерти. Тому що ми тим, що ми створюємо, і тим, що ми говоримо на різні болючі, гострі теми, ми чіткішою робимо геолокацію, куди треба прийти. Бо якщо погане ТЗ, то результат буде ХЗ. Та? А якщо ти в Google Maps чітко вводиш, куди ти їдеш, тобі стає простіше. І коли кожен свідомий українець і українка дійсно подумає про не тільки про себе сьогодні, а про своїх дітей в майбутньому, своїх онуків, своїх племінників, якщо ви не хочете дітей, і подумаєте, що добре було б, щоб в них були зелені сади, а не прапорці з могилами, і щоб в них в руках були іграшки, а не зброя, тоді мені здається, що відповідь на запитання «Хто я?» прийде до нас набагато швидше. Скільки разів на тиждень ти кажеш «кохаю»? Щодня. Тільки воно в мене має таке, таке дуже різне звучання. Наприклад? Я тебе обожнюю, я тебе з'їм, я тебе люблю. В моїй сім'ї прийнято говорити про свої почуття отак. Мені батьки з дитинства це говорили і брату, і я не соромлюся говорити «я тебе люблю». Ні людям, яким я симпатизую, ні там своїй сім'ї. І це дуже класно, насправді. Варто про це говорити? Треба про це говорити, так. Менше буде клієнтів у психологів. Скільки ти вже разом з чоловіком? 24. 24 роки? Ого, майже чверть століття. Так, вже. Я кажу, що він зі мною довше, ніж з мамою. Диви, вам вдалося, попри наші вкрай жахливі часи, зберегти взаємини.
Чого, на превеликий жаль, іншим не вдається, бо багато за статистикою навіть розлучень. Чи є в тебе особистий лайфхак, чи краще, напевно, сказати українською, мудренка. Мудренька. Мудренка, збереження взаємин. Ой, Льоша. От я боюся давати поради, тому що вони не... Ні, свій особистий. Так, вони не налізають ні на що, але те, що мені допомагає, я допускаю, що він така сама людина. Знаєш? От ми декілька днів тому там посперечалися на одну з тем, так добре посварилися, нормально. Ну, я, звичайно, виїла йому мозок. Чи можу запитати, про що саме? Ні, не треба. Угу. Там така, дуже побутова, дуже якась така історія, і я, звичайно, висказала все, що я думаю, а потім сіла в машину і думаю, бляха, ну він же така сама людина, як я, він же теж втомлюється. Ну, він просто втомився. Він забув, бо він просто втомився. Чи він просто, я не знаю, емоційно якось складно щось переживає. Ми так боїмося бути людьми з гріхами. От нам, особливо зараз в період соціальних мереж і всього, нам всім хочеться правильно відповідати на запитання, красиво виглядати, бути ідеальними і правильно будувати стосунки. Може, наші досі тримаються, тому що я ніколи їх не ідеалізувала. Ми теж сварилися, ми теж рвали стосунки, я 10 разів збирала свою малинову валізу, гримала двері. Ну, тобто все як у людей. Я знаю, що в кіно красиво, але в житті краще. І я дуже дякую чоловіку теж за те, що він мене приймає людиною. Що він знає, що я теж людина. Оце, напевно, і допомагає бути разом. 24 роки разом – це достатній термін, аби реально наскрізь і глибше бачити свого коханого, наче відьма така, знаєш, що нічого не можна приховати. Ти ось бачиш його як флюорографічний апарат? Він може від тебе щось приховати? Ну, ти знаєш, мені здається, що в якийсь період, коли я подорослішала, або ми дорослішали разом, в мене пропало бажання знати все. То це усвідомлення особистого простору для нього? Так, я дуже поважаю свій особистий простір. Ну, на примітивній, банальній якісь прикладі поясню. Мій телефон ніхто до рук не бере. В ньому там немає нічого, там не можна накопати якихось дивних історій. Але це мій особистий простір. І коли я кажу, що я йду побути сама, чи мені треба побути в кімнаті самій, мене ніхто не буде смикати. Поважають мій простір. І я так само намагаюся поважати. Ти так завжди ось ставилася? Чи все ж таки були моменти, що ти брала його слухавку до рук? Це звичайно. Я розблоковувала айфон, поки він спить його пальцем. Угу. Я прикладала до Face ID. Я пройшла всі ці етапи. А потім я зрозуміла, ну, по-перше, в житті для того, щоб жити цікавіше, іноді цікаво не знати відповіді на якісь запитання. Так? По-друге, цей загальний контроль людини, яка поруч із тобою, він тебе ніяк не убезпечує. Як показує життєвий досвід і історії, які відбуваються навколо, ти від того, що ти все контролюєш, ти себе не застрахуєш. Плюс ми в якийсь момент теж відверто проговорили, що якщо так трапиться, що нам захочеться щось поміняти, то в нас вистачить любові чи взаємоповаги на той момент сказати про це відверто, тобто поговорити. Ну, я йому сказала, що якщо Хав'єр Бардем покличе мене заміж, то я прийду, йому скажу, і ми поїдемо разом. Ну, це жартома, звичайно. Але мені здається, що ми багато чого разом пройшли для того, щоб зберегти цю самоповагу і зізнатися, якщо раптом що. А так, мені навпаки, це теж один з моментів, який допомагає, напевно, бути разом. Це коли в кожного є особистий простір, кожен чомусь новому навчається, і потім в нас є теми,
через які можна одне одному перевідкритися. Так? Я там пройшла нещодавно навчання з маркетингу, і мені було цікаво з ним обговорити, тому що раніше він нічого від мене не чув про маркетинг. Так, чи він там навчався в школі біхевіористики, йому теж хотілося зі мною щось проговорити. І це цікаво. Коли тобі вдається на людину, яку ти нібито знаєш з усіх сторін, подивитися під якимсь іншим кутом, це дуже кльово і дуже сексі. Якщо ти дозволиш, все ж таки, які відповіді на запитання щодо свого коханого ти не хотіла б знати? Ну, мені не цікаво дзвонити йому кожну годину, що ти робиш, а де ти був, а з ким ти був, а про що ви говорили. Ось це, оцей контроль, мені не хочеться бути йому мамою, мені хочеться для нього бути жінкою, зустрічі з якою він чекає, ось це. А стосовно інших тем я навіть не думаю, тобто я не допускаю в своїй голові, що щось можливо, а якщо навіть і можливо, то він знає, що я не боюсь. Бо кішка, кицю, яку ми випхали з хати, та? Вона внутрішньо в природі є. Ні, ну давай тут проговоримо, що багато хто, пробач, там полишає тварин. Киця твоя, тодішня, шоубізівська. Моя киця, та шоубізівська, але ну, ця внутрішня жіноча інтеграція, вона все-таки є якась, та? Вона в мені лишилася тим, що я маю відчувати, що двері в домі привідкриті і для мене, і для нього. І що я можу вийти в будь-який момент. І він може зробити так само. А стосунки і любов, чи хто як це називає, сімейне щастя, вона полягає в тому, що двері відкриті, але ніхто нікуди не хоче йти. Бо знає, що так як з тобою, мені не буде ні з ким. А якщо в якийсь момент комусь десь краще без мене, то на що мені такі тапці? Але ж ти зараз кохаєш досі. Дуже. Я навіть часом дивуюся, як це можливо стільки часу. А він? То, ну, каже, що теж. Ну, каже, а ти що, ну, а як ти відчуваєш? Я відчуваю, так. Я відчуваю, так. Це дуже глибоко. І насправді мене періодично намагаються допитати в інтерв'ю, то що таке любов? Мені здається, що я піду з дому в той момент, коли зможу це пояснити словами. У своїй книзі «Цвіти» ти даєш купу порад, зокрема, як не дзвонити колишньому. А якщо відверто, давай уявимо. Ти дозволила собі зайвий келих просекко. Угу. І ось у такому стані, чи були у тебе моменти, коли ти, ну, якщо не колишньому телефонувала, то кому-небудь зателефонувала, що на ранок тобі було соромно? Ти знаєш, я не п'ю, тому мені дуже складно. А ти ніколи не? Ні, я можу, от келих я можу просеку, але для мене келих, я сплю зазвичай після алкоголю. То ти коли два келихи просеку вип'єш, то ти заснеш відразу. Я не цікава, так. Ти не будеш телефонувати. Я стою нецікава в ліжку, так. Плюс зараз дуже небезпечно телефонувати, бо світла нема, поки дійде смс-ка чи дзвінок, то ти вже протверзіла, знаєш, я кажу. Не знаю, також, щоб мені було соромно. Та ні, Льош. Ну, а взагалі ставалися ситуації в твоєму житті, за які досі соромно? Я ж тобі казала, що я, напевно, ну, я навчилася пробачати собі. Я зазвичай, якщо стається щось, ну, наприклад, що може статися, я гостра на язик, я можу пожартувати якось. Так, образливо вже. Саркастично. Не образливо, я не хочу принизити людину чи якось, але я можу зробити якийсь акцент, який я відчуваю інтуїтивно, що людину зачепив. Угу. Хоча в мене не було цілі. І я, якщо я це зробила публічно, ну там в офісі, наприклад, та на нараді якийсь, то я публічно вибачусь. Я скажу, вибач, я не хотіла, в мене не було цілі тебе образити. Це просто мій язик і мій розум. Угу. Ну, так воно працює. І я навчилася швидко вибачатися, так, теж. Це теж, напевно, про ставлення до часу, я не тіла. Хоча, ти знаєш, в мене було, о, ти згадала про вибачення. Я нещодавно написала дівчинці, дружбу з якою я втратила. Угу. Пару днів тому я попросила неї вибачення. А через що втратила дружбу? Сьогодні я розумію, що нам тоді не вистачило життєвого досвіду проговорити одна одній те, що не влаштовувало.
То бачиш, ти все ж таки робиш певні висновки з дружби. Так, я звичайно, я роблю висновки. Спроби. Я вчуся, Тобто я розумію, що на той момент це мала би зробити я, швидше за все, тому що я старша була. І мені мало б вистачити клепки. Але мені не вистачило, я тоді не бачила так цю ситуацію. І я вибачилася, я їй написала, що кажу, ти знаєш, я хотіла ось так і так. Мені не вистачало сміливості тобі про це сказати, а сформулювати інакше я не могла. І ми тоді, на жаль, не змогли проговорити це все. Я попросила в неї вибачення за цю ситуацію. Та мені напевно, не скажу, що соромно, але мені прикро, що тоді мені не вистачило мудрості, бо це були дуже хороші стосунки в моєму житті. Так, а скільки часу сплинуло? 7 років. Ого, так ти весь цей час тримала десь це на підкорці? Це думала про це? Ну, це, напевно, мене десь внутрішньо, я постійно згадувала цю ситуацію, але я не могла для себе її пояснити. А ти зараз написала задля того, аби поновити? Ні. То просто ось прийшло вже розуміння. Прийшло розуміння моєї конкретної помилки, моєї особистої, і я за неї попросила вибачення. Я сказала, що я просто не знала як. Вибач мені, я не хотіла тебе образити, не хотіла, щоб тобі було боляче, вибач мені. Може, ще були якісь такі ситуації в житті, які я усвідомлю пізніше. Зараз мені не вистачає досвіду, чи як це називається, теж їх усвідомити. От тоді, так, це була така помилка. Ти кажеш, що тобі притаманно іноді так гостро висловлюватися, навіть якщо це може образити людину і буде вимагати від тебе пробачення, на яке ти цілком ладно піти і це робиш. Але все ж таки, чи бувають моменти, коли ти себе стримуєш? Так, бувають. Коли... Я бачу зі сторони, якусь соціальну поведінку, чиюсь, наприклад. І я розумію, що тим, що я почну срач, буде тільки гірше. І це покаже наше громадянське суспільство з гіршої сторони, а не з кращої. А ми зараз в такому стані, коли нам треба об'єднуватися. Знаєш, у нас є тисяча причин розсваритися, треба знайти 1001, щоб триматися купи. І там, де я розумію, що, не буде здорової дискусії, в результаті якої буде рішення, а буде просто срач, я іноді... Не роблю вигляд, що цього не відбувається, але я промовчу. Можу підійти сказати там індивідуально, особисто, але не буду робити це публічно. Угу. Повномасштабна війна багатьох змінила. Угу. І це дуже, напевно, добре, що змінила, бо сталося, відбулася переоцінка цінностей. А чи існує у тебе моменти, від яких ти, попри навіть повномасштабне вторгнення, так і не змогла відмовитися? Ти про масаж? Я лише запитую. Моменти попри... Ага. Ну, про вміння радіти життю, пробачте мені. Але я шукаю можливості для радості, так. Я шукаю моменти, де я можу відчувати себе щасливою. Я їх створюю для себе, я їх створюю для людей, яких я люблю. Вони дуже мінімальні, для когось, може, смішні дуже, там, знаєш, зробити вечерю. Чи, там, я спекла вперше в житті сама хліб, і ми всі разом його їли. Чи це якась там поїздка на Витачів, наприклад, за Київ. Чи це якесь морозиво разом просто. Але мені оці моменти для відчуття радості, вони мені потрібні. Щастя не можна відчувати постійно, тому що це шизофренія, так? Якщо це глобальна якась історія. Але постійно не можна бути в поганому стані, в поганому емоційному стані, в поганому настрої, тому що я впевнена, що із твого внутрішнього емоційного стану формулюється твій зовнішній світ, формується те, як ти себе відчуваєш в просторі. І якщо постійно бути в дисбалансі і постійно бути в такому трансі складному, по-перше, це вигідно нашому ворогу, а по-друге, ну, це неможливо для психіки. Ми в динамічному світі, навіть клітини, з яких ми складаємося, вони теж в постійній динаміці. Нервові ці сполучення та передачі імпульсу – це теж постійна динаміка. Не можна бути статичним. І тому я створюю собі ці емоційні хвилі і на них тримаюся так само. А я все чекаю від тебе на запитання. На запитання? Угу. Тому що ти ж нічого не помітила? Ні. Нічого?
Ну, диви, ось всі мої попередні запитання, здебільшого, були побудовані на використанні назви твоїх пісень. Угу. Я тут можу навіть спочатку, де тут у мене записано? Киця, дівчинка, я не плачу, міс позитив, сукню білу, море, минає день, чекаю. А я, до речі, не минає день. Ну, бачиш, ось бачиш, була така, да, думка. Та, але... Я дійсно, слухай, я спрощував, тому що я не занурювався в тексти твоїх пісень, я лише використовував назви. Це у такий спосіб спрощуючи і ставлячи свої запитання. І тепер якраз я хочу поговорити трохи про сенс і про сенси. Бо з роками, і особливо вже після повномасштабного вторгнення, ми ж набули якогось іншого свого досвіду, кожен, у кожного майже це сталося, і відповідно і думок, і міркувань. То як ти вважаєш, у чому зараз все ж таки полягає сенс твоєї творчості? У чому? Я, мені здається, відповіла тобі на це запитання, коли казала, що мистецтво, культура має допомагати людям самоідентифікуватися. І я би дуже хотіла, щоб те, що роблю я, теж їм допомагало це робити. Тому вийшла моя книга «Цвіти» про любов до світу. О, «Цвіти», до речі. Теж пролунало сьогодні. Так, тому я нарешті наважилась закінчити книгу «Цвіти» і зробити її максимально простою. Простою не значить примітивною. Я тобі дуже дякую, до речі, що ти прийшов на презентацію. Я дуже ціную. Це неймовірно була така презентація, і тепла, і затишна. І ти поспівала там, і поговорила. І з багатьма я там познайомився, тому що в мене, до речі, було таке обережне ставлення до... Ну, я теж, що можу про це відверто казати, про до Диви Галицької. Але це настільки інтелігентна, настільки розумно освічена людина. І він викликає на таку повагу, в ньому така внутрішня сила і те почуття гумору, і креативу, і самоіронії. Угу. Я по-іншому взагалі подивився на нього. Він неймовірний. Він неймовірний. Угу. Неймовірний. Ми коли спілкувалися з видавництвом і говорили про презентацію, як ти це бачиш, я кажу, я дуже хочу, щоб була Діва Галицька, тому що я, ну, в мене є... Трохи відьма, знаєш? Мене... А, відьма пролунала, до речі, так. Так, трошки таки відьма, і в мене... я часом бачу людей. Я бачила в ньому велику глибину, і він чимось схожий на мене, бо він дуже часто ховається за посмішкою. Тому мені здалося, що він просто ідеально буде вести цей вечір. Я йому дуже дякую, що він зголосився, і що це в нас відбулося, і що ця книжка народилася, тому що вона теж... Як мені пишуть дівчата, я ніколи не читала і нарешті почала читати, наприклад. Та? Я точно не прирівнюю себе до Ліни Костенко і до Лесі Українки, але якщо з моєї книги почнеться любов до читання, то мені цього достатньо. Мені хочеться зараз, бляха, не хочу трохи наперед, але мені хочеться з чудовими людьми, коли це відбудеться, я розкажу з ким і як, створити проєкт для школярів, який угу. буде допомагати школярам самоідентифікуватися. Я тобі казала, що є вже покоління, яке ми втратили, так? А для того, щоб діти зростали в контексті любові до свого, і воно не здавалося їм крінжовим, кандовим і незрозумілим і складним, я придумала проєкт, який я подарую школам України, завдяки яким діти будуть закохуватися в українську літературу, в українські вірші, в українські пісні, так само сильно, як їх люблю я, наприклад. Так? Може, я ще щось вигадаю. Поки що там мої сили і мій ресурс. Але мені хочеться допомагати людям визначатися. Є ті люди, які вже точно визначилися, є ті люди, які в космосі,
І я нічого з ними не зможу зробити. А є ті люди, які, знаєш, як на цьому борді, отак перевалюються, і вони хочуть, але не знають як. От мій акцент на них, щоб це було природньо, щоб своє здавалося природнім. Оце для мене найважливіше. Перш ніж перейти до свого головного запитання, яке я ставлю кожному своєму гостю, я хочу згадати твій спецпроєкт. Ми про нього згадували перед нашим записом під назвою «Чоловік-жінка». І ти визначилася, що це 13-й рік. Це до народження, ну, приблизно, так, до 13. Народження Нестора. Так, до народження Нестора. Нестор в 15-му родився, тому це десь 13-й. Так. Да, 13-й. Це були такі аудіофайли, де представники українського шоу-бізу читали твої вірші. Угу. Читали твої думки, відповідно, міркування, ну, твої коди, які ти вкладала в свої рядки. І я мав честь теж бути долученим. Угу. Чоловік-жінка – твій проєкт. І це не просто чоловік-жінка, це не просто різні статі. Це українці, які кожен, як цеглинка за цеглинкою, складає мур, фортецю, суспільство. І наскільки ми змінюємось, чоловіки і жінки, відповідно, такої міці набуває той мур і та фортеця. Скажи мені, будь ласка, у тебе є якась, те, що тобі болить, найголовніша претензія до нас, до кожного з нас, як до суспільства? У мене нема претензій. У мене сьогодні з'явилася терпимість і розуміння, що з мавпи не одразу була людина. І з нас не одразу виходить держава. Як ти вважаєш, у чому має полягати національна ідея для нашої України? Мені здається, що тема національної ідеї сьогодні, вона не працює. Чому? Тому що для мене кожен українець – це країна. І для мене важливіше знати, хто ти і заради чого, аніж мати якийсь один вигук, який можна написати на плакат і за яким можна рухати велике суспільство. Але ж хіба саме по собі це не є національною ідеєю? Я зараз боюся виглядати дурепою, тому що я в якийсь момент гуглила значення вислову конкретно «національна ідея», формулювання. Ну, це те, що реально об'єднує. Це те, що в усвідомленні кожної людини робить її особистістю, робить її громадянином і надає впевненості у тому, що якщо я тут, то все не марно і не даремно. Ой, Льошка, в час, коли багато людей перестали вірити в Бога, я не знаю, чи повірять люди в національну ідею. Люди мають вірити в себе і в Україну. І мені здається, в завтрашній день. Це, як на мене, працює найкраще. І це найщиріше, бо максимально природньо з нашим внутрішнім людським світом. Так я живу. Це дуже круто. Реально спробувати відшукати Бога не в церкві, а в своїх думках і в своєму серці. І там саме знайти того Бога, який зараз на передовій, саме в цю мить, боронить тебе, того Бога, який не образить іншого якимось жорстоким, цинічним висловом, аби тільки висловитися. Того Бога, який підштовхне тебе сказати коханій людині, я без тебе не можу, і яке це щастя, що ти є. Обійняти дитину, свою чи племінника, племінницю сусідську, і сказати, ти знаєш, що ти особистість. І саме так, цеглинка за цеглинкою, будуючи це на фундаменті поваги і свідомості,
одного разу прокинутися зовсім в іншій Україні, цілком українській. Так і буде. Бо куди без України? І, звісно, куди без ЗСУ? То слава нашим героям, вічна пам'ять тим, хто, на превеликий жаль, вже не з нами. Але ж в наших серцях папа. Пасибі, рідна. Дякую тобі. Дякую тобі. Ой, я ногу від себе. Дякую. Ну що, світлиночки, я тебе не замудохав. Ні, дуже гаразд. Дуже кльово, так.